30 липня влада Малайзії оприлюднить остаточну доповідь про причини зникнення пасажирського Боїнга, який 8 березня 2014 року рейсом MH370 вилетів із Куала-Лумпура і незабаром зник. Це сталося в небі над Південно-Китайським морем через 40 хвилин після зльоту. У січні 2015 року всі 239 людей, що летіли на Боїнгу, були визнані загиблими в результаті нещасного випадку. У травні цього року Малайзія наняла приватну компанію, яка провела підводні пошуки уламків літака, але це не дало результатів. 30 липня родичів зниклих пасажирів повідомлять результати розслідування, що ґрунтуються також і на висновках цієї пошукової групи. Наразі єдине підтвердження того, що літак розбився – це три фрагменти крила, які винесло на різні береги Індійського океану у Мозамбіку на острови Реюньйон і Маврикій. Єврокомісія закликала країни ЄС активізувати підготовку до виходу Великобританії зі складу блоку. Згідно з її заявою, можливі будь-які варіанти розвитку подій, тому потрібно продумати дії для кожного з них. Сегодня Еврокомиссия приняла обращение, в котором изложила работу по подготовке выхода Соединенного Королевства из Европейского Союза. Текст призывает страны-члены и частные стороны начать активную подготовку и быть готовыми к любым вариантам развития событий. На думку спикера Еврокомиссии, проблем у процессе не уникнути. Еврокомиссия работает над соглашением круглосуточно. Очевидно, что выход Соединенного Королевства будет иметь последствия, вне зависимости от того, будет соглашение или нет. Вот почему все, особенно субъекты экономической деятельности, должны быть готовы. Великобритания и ЕС погодили договор с умовами выхода, однако его еще мають ратифицировать. Что касается того, будет договор или нет, то сейчас можно лишь сказать, что мы хотим быть готовы ко всем вариантам. Раніше прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей запропонувала план м'якого Брексіту, чим викликала невдоволення в політичних колах країни. Через це у відставку пішли міністр із питань Брексіту і голова МЗС. Однак прем'єр продовжує наполягати на своєму плані. Головна причина – складна ситуація щодо кордону між Ірландією і Північною Ірландією. Рено вивчає можливість локалізації збирання в Україні деяких моделей. Про це повідомили в прес-службі «Рено Україна». У компанії поки не готові розголошувати терміни й інші деталі проєкту. Нагадаємо, у середу 18 липня Володимир Гройсман обговорив із керівництвом «Рено» можливість розміщення виробництва автомобілів в Україні. Прем'єр упевнений, що Україна може стати регіональним хабом автомобільної промисловості. Минулої п'ятниці голова уряду запропонував парламенту спільно розробити законопроєкт про спрощення залучення інвесторів у цю галузь. Поки Венесуела потерпає від економічної кризи, двоє молодих інженерів Альбермар і Джон не гають час. На цьому звалищі в Каракасі вони збирають пластикові відходи, щоб зробити з них автомобільні деталі. Стартап почав працювати минулого року, але перед цим Альбермар їздив у США, щоб навчитися створювати продукцію на 3D-принтері. Після повернення до Венесуели почав шукати спонсорів і клієнтів. У нас было много экономических трудностей, но нас поддержали различные учреждения и частные лица. Они помогли нам достичь нынешнего уровня производства. Люди верят в успех проекта и считают, что построить новую надежную компанию в Венесуэле вполне возможно. Звичайні автомобільні деталі привозять до Венесуели з-за кордону, тому коштують вони дуже дорого. Продукція зроблена за допомогою тривимірного друку на 40% дешевша. Наше производство уже очень большое. При этом мы не даем пропасть зря вторсырью, используя отходы. Мы перерабатываем их и делаем детали. Кроме того, мы пропагандируем эту технологию и участвуем в образовательных проектах. Стартапу потрібно дедалі більше пластикового сміття. Тому він уклав договір із природним заводом у Валенсії і закуповує відходи там. Молода компанія не тільки робить автомобільні деталі, але й постачає пластиковий порошок для 3D-друку. Кілограм коштує приблизно 17 доларів. Клієнтами стартапу стало вже 13 венесуельських фірм. Інженери сподіваються, що технологія тривимірного друку зацікавить й інші виробництва країни.